У Франції напередодні відбувся загальнонаціональний страйк, який вже назвали «Чорним четвергом». Акції провели у сотні міст по всій країні. За даними профспілок, на протести вийшло 1,5 мільйона людей. Вони невдоволені пенсійною реформою Еммануеля Макрона. Президент хоче запровадити єдину універсальну систему замість 40 різних програм. Не обійшлось без сутичок із поліцією. У Парижі затримали понад 70 активістів. Страйкарі заблокували 7 з 8 нафтопереробних заводів в країні. Це загрожує дефіцитом палива. В профспілках обіцяють не здаватися, поки пенсійну реформу не скасують. Універсальна система – це прекрасно, але не тоді, коли у людей були певні проблеми у кар'єрі. А це може бути будь-що. Нестабільний заробіток, хвороби, безробіття, вимушений неповний трудовий день. Невже ці люди не мають права отримувати пенсію? Верховний комісар із пенсійної системи оприлюднить свої висновки в понеділок-вівторок. А далі прем'єр-міністр оголосить конкретні пропозиції щодо нової пенсійної системи. Тож я сподіваюся, що ми дійдемо згоди з профспілками, і цей страйк закінчиться якнайшвидше.